Ще донедавна отримувати першу медичну допомогу в селі Хомці, що на Ужгородщині. Місцеві жителі мали змогу в старенькій будівлі сторічної давнини. Автентичні меблі, відсутність якісного обладнання та аварійний дах. Умов для надання якісних медичних послуг тут фактично не було. Баранинська ОТГ вирішила власними силами побудувати новий пункт, аби медики отримали чудові умови для роботи, а жителі – якісні та європейське надання своєчасної медичної допомоги. Ужасні були умови, дуже було жалко дівчат, холодіна страшніша, криша затікала, уюту ніякого. Зараз зовсім друге становище, дуже правильно зробили, вже дуже треба було це село, дуже. Свою роботу в старому медичному закладі пригадує і Марта Булеца. Жінка пропрацювала там майже 27 років. Дуже змінилися умови. Умови самого перебування дуже відрізняються від тих, які були у старому приміщенні. І тепер на даний момент умови для роботи дуже хороші. І оснащення, і умови, і забезпечення медикаментами – все дуже добре налагоджено. Як запевнив голова Баранинської ОТГ Юрій Марусяк, відновлення медичного закладу в селі було одним з пріоритетних завдань. Зараз вже, слава Богу, ми зробили новий, за що я тішуся, що це є десь і плідна співпраця із депутатським корпусом, також їм за це окрема подяка. Нашим медикам, тому що медики також мають працювати в достойних умовах. Ну і люди мають приходити у відповідні умови, а не, ну, це зрозуміти, не кажу, вже 21 століття, ну, не солідно. 1,5 мільйона гривень на побудову нової споруди виділили з бюджету Баранинської сільської ради. Другий поверх будівлі місцева влада доповнить бібліотекою, старостатом та залом для урочистих подій.